Нашими дорогами слід їздити лише на запорожцях, говорила розгнівана власниця Крайслера. У понеділок близько першої години дня жінка приїхала до податкової інспекції у справах. Спроба припаркувати авто закінчилася невдало. Переднє колесо потрапило у водостічну яму. Скільки це може продовжуватися? Скільки ми можемо платити за дороги? За кожний кубічний, не знаю, як воно там правильно, ми платимо бешеные деньги в державу. І сьогодні, на сьогоднішній день, визвали ми ГАІ. ГАІ немає годину, ніхто нам допомогти не може. Світлана Макутіна зателефонувала знайомим. На виручку приїхали друзі з домкратом та декількома дошками. Слідом за ними прибули двоє працівників Державтоінспекції. Ми тільки що були на такій самій транспортній пригоді. Закінчили її оформляти, приїхали сюди. А тепер нині які ваші будуть дії? Оформимо. Автомобіль благополучно витягнули. Залишається сподіватися, що після цього випадку водостічну яму накриють решіткою, чи хоча б біля неї з'явиться, як попередження, червона стрічка. В іншому разі яма гостинно чекає на наступне авто. Для тих, хто може потрапити у подібну ситуацію, слід пам'ятати. Спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих. Витягувати авто із ями не входить в прямі обов'язки патрульно-постової служби.